командир відділення 1-ї державної пожежно-рятувальної частини Ігор Дідняк, вже майже 30 років у професії. А почалося все з банального пошуку роботи в лихі 90-ті. Тоді його привабили стабільність, соціальний пакет, зручний графік праці. Вже потім він зіткнувся з жахом пожеж, загибелью людей та відчаєм. Однак тепер прийшло свідоме бажання залишитися в цій сфері та допомагати людям. Задача нашої служби – це спасання людей, тушення. Завдання нашої служби – це рятування людей, гасіння пожеж, ліквідація усіляких аварій, надзвичайних ситуацій, подій. Гасло нашої служби – запобігти, врятувати, допомогти. Як мені здається, гасло говорить саме за себе. Ігор Васильович говорить, що головне в його професії – командна робота, злагодженість дій та швидкість реагування. А сам рятівник повинен мати ряд необхідних характеристик. Я считаю, в первую очередь, здесь должно присутствовать самообладание, свои эмоции не виплескувати наружу при ліквідації. Я вважаю, в першу чергу, тут має бути присутня саме рівновага. Свої емоції не виплескувати назовні при ліквідації усіляких аварій, подій. Тому що, як я говорив раніше, це тільки може шкодити нашій роботі. Відповідно, повинно бути розвинене почуття обов'язку, тому що задачу треба виконувати якісно в будь-якому випадку. Рятівник не рахував ліквідовані пожежі, аварії, надзвичайні ситуації, не вів рахунок і словам вдячності та пам'ятає найемоційніші випадки. В 93-му году це мені запам'яталося надовго. Це було тушення воєнного крейсера «Ташкент». В 93-му році, це мені запам'яталося надовго, це було гасіння воєнного крейсера «Ташкент» на Миколаївському суднобудівному заводі. Тоді він називався завод імені 61-го комунара. Пожежа була по третьому номеру виклику. Це найвищий ранг за складністю. Увесь гарнізон працював з самого ранку і до пізнього вечора. Поруч із серйозними випадками інколи відбуваються неймовірні курйози. Тут, в Соляних, за Магелланом, многоэтажка. По внешним признакам дым с квартиры. Выехало три отделения туда вместе с лестницей. Поднялись ми в квартиру. Був виклик тут, в Соляних, за Магелланом, багатоповерхівка. За зовнішніми ознаками, там дим з квартири. Виїхало три відділення туди разом з драбиною. Піднялись ми в квартиру, там, грубо кажучи, вломились в неї в повній екіпіровці з балонами. І що ми побачили? Переляканий чоловік, іноземець, не знає, що робити, і так це все виглядало смішно. В чому причина? Він вирішив посмажити шашлик. Сусіди побачили дим, викликали пожежних. Чому іноземець? Потім почали з'ясовувати. Я бачив його паспорт, він громадянин Лівії. Він не міг нам нічого конкретно пояснити і не знав причину нашої появи, чому ми в його квартирі. Просто чоловік хотів скуштувати шашлик. Після зміни рятувальники ніколи не прощаються потиском руки. Символічно бажають просто сухих рукавів, ділиться Ігор Васильович. Нині він дає таке визначення своїй роботі. Це велика відповідальність, яка лягає на плечі простої людини. Людини з емоціями, з переживаннями та чітким розумінням своєї праці, в якій головне – запобігти, врятувати та допомогти.